Пенсіонери МВС вимагають теж перерахувати їм пенсії у відповідності до теперішніх зарплат поліцейських. У Рівному 200 колишніх міліціонерів з усієї області пікетували управління Нацполіції. Кажуть, більшість відставників мають мізерну пенсію від 1300 до 2,5 тисяч гривень на місяць. Зі своїми вимогами екс-силовики ходили і до пенсійного фонду. Там їм пояснили, перерахунок не в компетенції місцевих структур. Нині міліціонери-пенсіонери готують звернення до Кабміну, Верховної Ради та Міністерства внутрішніх справ. Кажуть, якщо їх не почують, підуть на столицю пікетувати. Чому в нас пенсіонери мають по 1500 гривень пенсії? Да, ми багато років пропрацювали в органах внутрішніх справ. Ми добиваємося свого, тому що нам держава зобов'язана. Любий перерахунок, любе підвищення робиться тільки коли є відповідний нормативний акт, який приймається Кабінетом міністрів.